Багато хто пов'язує свою молодість саме із студентським життям. І з ними важко не погодитись, адже саме тоді виростають крила, з'являються цілі і натхнення діяти. Тож привіт тобі, колишній, теперішній і майбутній студенте! З тобою програма «Ти молодий». Залишайся з нами, залишайся завжди молодим! На твою думку, кому краще володіти прийомами самооборони – хлопцям чи дівчатам? Вважаєш хлопцям? Ну, тоді дівчата, які володіють бойовим мистецтвом айкідо, підкажуть тобі правильну відповідь. Увага на екран! Ніколи не зупиняйся на досягнутому, прагни чогось більшого. Іноді одне слово варто десяти. Такими принципами керуються могутні воїни, які лише за одним рухом супротивника можуть розгадати його наміри і обернути його силу і гнів проти нього самого. Це учні бойового мистецтва айкідо Йошинкан. Сьогодні нам випала нагода з ними поспілкуватися. Молоді зазвичай виникає бажання вести здоровий спосіб життя, розвивати свої фізичні дані та вміти захищатися. Ну, напевне, хтось хоче захищати інших. Тому не дивно, що молодих людей приваблюють східні бойові мистецтва, які не лише вдосконалюють тіло, а й спонукають цінувати своє життя і життя суперника. У нас айкідо не основного направления, а айкидо Йошинкан. То есть это направление было создано Годзе Шиодой 60 лет назад. То есть это направление было специально разработано для полиции Японии. То есть эффективный набор приемов для того, чтобы задерживать преступников, не нанося им травм. З першого погляду може здатися, що ці полтавські бійці демонструють нам прийоми, які притаманні виключно агресивним та фізично впевненим чоловікам. Але присутність у тренувальній залі дівчат доводить, що за тендітною жіночністю приховується сильний і могутній дух справжнього воїна. Вообще айкидо для женщин подходит больше, чем для мужчин. То есть сенсей Нагано говорит, что женщина – это острый меч, мужчина – тупой. То есть женщина чувствует что-то вот больше, чем мужчина. Но это замечаю по своим ученикам, ученицам. Гораздо быстрее вот понимают, то есть принцип айкидо не использует грубую физическую силу, то есть использует силу противника. Мне не тяжело, я привыкла быть в коллективе мальчиков. Девушки, они как-то намного быстрее вот понимают интуитивно вот эти все перенаправления и так далее. То есть им гораздо легче. Розуміти свого соперника, знати, як правильно використовувати свою силу. В процесі тренування я демонстрував, що, в принципі, можна підняти чоловіка двома пальцями. Тобто фізично ви спробуєте це. Ну, я думав, що це невозможно. У мене самому вийшло тільки в цьому році. Почти 10 років займаюся майже кожен день. Вот. Ну, це можливо. Тобто фізична сила особо ролі не грає. Ну, як-то вони більш розуміючі, вони тебе підтримують як дівчинку. Ну, мені лично подобається з мальчиками працювати. Цей привітний і доброзичливий колектив ставиться до кожного новачка з розумінням. Тому і мені захотілося навчитися деяким прийомам самооборони. Тут максимально дружелюбна атмосфера, то тут з новичком, наоборот, всі хочуть з ним постояти в парі, щось показати, допомогти і так далі. Тобто тут боятися нечого. Саме ваша перша тренування, звісно. Прийшов, нічого не вмієш, все дивишся, думаєш, які люди. І такі, так спеціалісти, так красиво все. Як ви бачили, люди кувыркаються красиво. Все, куди? Тут вже, думаєш, мені вже 42 роки, куди я так не змогу? Та трошки позанімався, пішло все вище сорт. Тому дуже воно легко вчиться, дуже легко входить розуміння. Тут вам крепкий. То есть две руки у него впереди, то есть руки крепкие. Ему нужно отвести в сторону рук. То есть прежде всего мы отходим в сторону. Одна нога вперед и согнута в колени. Напрягаем вот эти мышцы низа спины, локти внизу, впереди себя. И как будто мечом мы ему целимся в центр. Вперед, в него. Да, она имеет продолжение техника, допустим, мы там можем его там поставить на колени, там можем еще сделать какой-то контроль.
Звичайно, до почесного звання сенсея мені ще рости і рости. Але навчатися новому ніколи не пізно. Легендарні майстри до глибокої старості покращували свої вміння та осягали філософію цього бойового мистецтва. Для кожного вихованця вони стали справжнім прикладом для наслідування. Все техники знают, и у них есть секретные техники. Это тренироваться. Человек должен быть добрый, спокойный и защитить других людей. Центром выводим с равновесия, то есть выводим его туда, раз, мы выведем с равновесия. Взяли, ну, вот друг друга за плечо вообще-то, за глаза, за нос и так далее. Положили вниз. Это то, что объединяет. Так обычно дети ходят на якісь там танці, все, там, з родителями сложно. А тут унікальна можливість, що можна вместе піти. У нас тут три сімейні пари, так що, три династії, так що, нам дуже подобається. Ми займаємося з дитиною, потім між собою, ну, в принципі, всі такі новички. Ну, так подобається. Вдвоєм з сином, нам вдвоєм цікавіше. Я сам сказала, чтобы и папа со мной ходил. Он занимался, меня пригласил заниматься. Ну и с другой стороны, как сыну подать пример. Базовая техника. Кататая ямочи, как бросая бич. Тут травмоопасності ніякої немає. Тут все понятно, доступно. Дуже гарний тренер, доступно все. Я так з коридорчика дивився, як моя дитина займалася. Ну, ще в мене менший хлопчик є, і того приведу скоро. Уже пару раз приводив його потрошку, ну, 5 років ще рано. А так мені дуже подобається. Тренер дуже-дуже доступно розповідає. Мене заінтересувало, я сам одівся і попробував, і вже 10 місяців хожу. С удовольствием. Айкидо помогает избегать ситуации, где придется применить приемы. То есть даже вот детвора, которые занимаются, они становятся более уравновешенными. То есть там, кто был непоседа, они становятся более внимательны. Кто наоборот какие-то там замкнутые были, они раскрываются, становятся более общительными. Айкидо помогает держать осанку, как самураи. Наносит тебе отвлекающий удар и бросок. Можно перейти затем на армбар. Киай, то есть выдох. В принципе, нужно технику выполнять. Некоторые элементы техники нужно выполнять на вдохе, некоторые на выдохе. История айкидо. Айкидо появилось скорее вопреки всем боевым искусствам Японии. То есть боевые искусства Японии – это искусство убивать. Это оружейные школы, айдо, дзёдо и так далее. Айкидо, наоборот, принцип такой – не причинить вреда. То есть, во-первых, чтобы не дать причинить вреда себе, но и не травмировать противника. То есть техники, несмотря на то, что техники довольно опасные в айкидо, то есть травм минимум, их практически у нас нет. Благодаря чему? Благодаря тому, что тот, кто выполняет технику, он думает о том, чтобы не нанести какой-то вред тому, кто ему ассистирует. И тот, кто ассистирует, он много-много раз делает страховки, учится, развивается для того, чтобы самому не получить травму. Тому можна сказати, такі тренування оновлюють душу і омолоджують тіло будь-кого, хто наважиться повністю віддатися цьому захопленню. Все залежить тільки від тебе. Ти сам результат своєї роботи і своїх старань. Дій! Можна займатися до глибокої старості. То есть адекватные физические нагрузки. Нагрузки есть, но они вот такие, что вот упал, встал. Дуже омолажує. Ну, я на тренировку біжу з дому, як молодий хлопець на свидание. И что вы делаете? Вы ногу выбрасываете и делаете бросок.
по сыну вижу очень дисциплина, самоконтроль, концентрация, то есть он становится более, ну, не знаю, как применительно в таком возрасте сказать, мужественным, ответственным. Ну. Сейчас гололед на улице, то я уже так трошки научился падать. Там снег чистю десь, там у батьків, там оп, упадаю. Ну, я вже знаю, як можна перекатитися. То есть, от, самий простий примір. В любому бойовому искусстве есть свои плюсы и минусы. Вот в айкидо самые два большие минуса – это нет ударной, ну, есть, но она не на должном уровне отрабатывается, ударная техника и нет техники борьбы в партере. Ну, вот мы и этот недостаток тоже вот методом факультативов тоже нарабатываем. Сам я лично еще дополнительно занимаюсь бразильским джиу-джитсу сейчас, это вот мы боремся в партере. Ну, и вот тоже вот ударную технику ставит нам инструктор Кёкушин карате. Це один з тих самих случаїв, що на сьогоднішній день можна знайти, і з того, що доступно. Ну, я думаю, все більше і більше людей будуть займатися цим видом бойового іскусства. Тим більше, це бойове іскусство, яке, наоборот, людей зближає, об'єднує, учить гармонії. Пам'ятай, що будь-який конфлікт можна вирішити мирним шляхом. Адже любов та гармонія – це найголовніше, що є у житті кожної людини. Якщо музика – це мова почуттів, тоді майстерна гра на акордеоні – це крик душі виконавця. І щоб дізнатися, про що хочуть розповісти акорди, треба трішки зазирнути у внутрішній світ віртуоза. Дивіться далі, як проходила зустріч з музикантом. У музичних плеєрах, на концертах, в кафе та в інтернеті усюди нас переслідує музика. Вона неначе окутує усіх своїм павутинням і тримає почуття та душі людей у своєму полоні. Про це, як ніхто інший, знає наш сьогоднішній гість – юний віртуоз-акордеоніст, талановитий музикант Ігор Плюшко. Привіт, Ігоре! Доброго дня! Розкажи, будь ласка, як розпочалася твоя музична кар'єра? Коли ти вперше взяв до рук свій музичний інструмент? Ну, я навіть не пам'ятаю, коли, але я пам'ятаю, що це було в ранньому дитинстві. Мої батьки зразу хотіли, щоб я вмів грати на якомусь інструменті, але спочатку це було фортепіано. В першому класі
Я пішов на гурток по фортепіано в музичну школу, і потім вже перейшов на акордеон і почав займатися. В яких конкурсах ти брав участь і де перемагав? Я брав участь в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Міжнародні конкурси – Польща, Італія, Сербія. Але я завжди, ну, якби не рахую їх, а завжди хочу чогось більшого і чогось досягти ще. Добре. Який він смак перемоги? Що ти відчував, коли отримував чергову відзнаку? Звичайно, приємно, що труд не був даремним. Але завжди є куди рости. Я завжди хочу ще щось більше виігрувати та більше грати. Як ти зрозумів, що саме акордеон – це твій інструмент? Ну, воно якось само собою розв'язалося. Мені просто подобалось, і я граю. Ось вже я студент Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Мені подобається, я завжди хочу рости ще далі. Можна виділити серед акустичних музичних інструментів один наймилозвучніший та найкращий? Взагалі не можна виділити, тому що у кожної людини свій інструмент. Комусь подобається гітара, комусь саксофон і так далі, комусь піаніно, фортепіано. Але кому? У кожного свій смак, і я не вважаю, що це правильно виділяти якийсь інструмент. На даний момент ти приділяєш увагу лише музиці? Чи в тебе вистачає часу на щось інше? Звичайно, я не тільки якби музикант, мені подобається погуляти там з друзями, приділити там до бабусі, з'їздити кудись ще. Ну, я не можу тільки музикою, це якось неправильно. Мені подобається, я багато уділяю часу, але є і вільний час багато. У побуті чи стає у нагоді тобі твій талант? Звичайно, коли день народження, просять Ігор, пограй нам, ми поспіваємо, ми повеселитись, і все це дає нагоду. Скажи, будь ласка, коли, на твою думку, людині краще починати займатися музикою? У якому віці? Ну, я думаю, що починати, звичайно, краще з раннього дитинства, тому що вже, якби дитинка, якщо починає, то вона вже починає осознавати це все, розуміти. Чим старше, тим важче, але бувають різні випадки. Головне – талант і робота. Це точно. Яким ти бачиш майбутнє акустичної музики? Я бачу велике майбутнє, тому що джаз зараз росте, не тільки джаз класичний, музика, всякі симфонічні оркестри, сольні концерти, багато зараз, і я не сказав би, що її нема. Вона й дуже багата і якісна музика. Як проходить знайомство початківця з інструментом? Чого потрібно остерігатися, що потрібно пам'ятати? Ну, коли початківець починає брати перші кроки в музиці, потрібно гарного вчителя, це обов'язково. Мені в цьому плані дуже повезло. Мій перший вчитель по акордеону – Братанова Тетяна Веніамінівна. Ми займалися з нею майже 7 років, і вже не перший, а самий головну ступінь вона мені зробила, і далі вже як по маслу пішло. Так, скажи, будь ласка, а де у нашому місті можна знайти такі музичні осередки, щоб перехожі наші молоді полтавці змогли б насолодитися якісною музикою? Коли літом я ходив по Полтаві, бачу багато вуличних музикантів. Це приємно, звичайно, але якщо професіонально брати, прекрасніший симфонічний оркестр є у нас в Театрі Гоголя. Це джаз-клуби у нас в Полтаві відкриваються.
Я сам іноді виступаю, по, ну, наприклад, в кав'ярні, львівська кав'ярня у нас є. У нас часто проходять концерти в Вілла Крокодила. Чи є такі люди, яким ти завдячуєш, які вказували тобі вірний шлях у житті? Так, звичайно, це мої батьки, мої рідні, мої друзі, мої вчителі. Я їм дуже вдячний за це. Коли я закінчував Полтавське музичне училище, я дуже вдячний своєму вчителю Білько Олександру Дмитровичу, заслуженому вчителю України. Моїй першій вчительці, я вже казав, і всім рідним, друзям, які мене підтримували на цьому шляху. Побажати усім молодим виконавцям, музикантам та взагалі талановитим людям, які знаходяться зараз в Полтаві і дивляться нас. Я хочу побажати творчого натхнення, це перше. Щастя, того, що який музикант може творити без щастя. Гарного неба, мирного неба над головою та й любові. Це все, про що сьогодні ми хотіли тобі розповісти. Герої нашої програми завжди знаходять час для речей, що роблять їх щасливими. Знайди і ти справу собі до душі, тоді ти будеш почувати себе по-справжньому живим. Розвивайся і підкреслюй свої сильні сторони. Поважай себе і люби оточуючих. Користуйся будь-якою можливістю змінити світ на краще. Мрій, адже ти молодий. Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм.
Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій. Свято-Успенський кафедральний собор. Вулиця Соборна, 1. Біла Альтанка. Не роби вигляд, що війни немає.